Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на Миколаївщині, в селі Братському, відвантажили ось такий комбайн John Deere W650. Ми його привезли з Німеччини для нашого замовника. Історія цього комбайна доволі таки цікава. Ми його підбирали ще до війни і потім зарезервували, але обставини змусили відмовитися від цього комбайна. І от через рік цей комбайн вже приїхав до нашого замовника. Відео буде таке цікаве доволі, як ми його везли, як підбирали, з якими перипетіями ми столкнулись. Цілий день, сьогодні 6 годин їхали з Полтави до нашого замовника. Він таки доїхав, ось розвантажили, всі щасливі. Комбайн в такій супер топовій комплектації, подивитись у відео. Хто собі шукає гарну техніку під замовлення, телефонуйте до нас в компанію «AGROX». Ми знаходимося в місті Полтава на вулиці Міщенка, 2. Перевеземо вам гарну техніку з мінімальним напрацюванням від фермерів прямо до вас в господарство. Підписуйтесь на наш канал, на наш TikTok-канал. Будемо раді бачити вас в офісі на вулиці Міщенка. Також телефонуйте, ми працюємо з 9 до 18 кожного дня, крім суботи та неділі. Отже, гарного вам перегляду і слава Україні!